Так, чат, я усіх вітаю. Сьогодні ми починаємо грати у Гоґвортс Легасі. І почнемо ми з того, що ми на сайті ВБ виберемо собі факультет, патронуса та паличку. Давайте поїхали вибирати. Невідомо, що це означає. Давайте виберемо зірки. 4 коробки стоять перед вами, яку ви спробуєте відчинити. Чорна коробка з срібним замком та ключем, відмічена містичною руною, яку ви знаєте як руна Мерліна. Далі маленька коробочка, бла-бла-бла. З дивним повідомленням, яке означає «Я відкриваюсь only тільки гідним». Хай буде тільки гідним. Давайте дивитися по зовнішньому вигляду. От виглядають вони насправді усі убого. Я першого беру. Ні, ну їбало кентавра було смішніше. Ну, їбало кентавра... Воно тільки смішне і усе. Привіт, кіт-пес. Так, як ви хочете знати історію? Давайте так. А ти тест проходиш? Ну, я спеціально до стріму нічого не проходив. Що, яка робота вам більше всього підходить, чи що? Ліси, поля, перевулки підсвічені ліхтарами, чи дороги з стародавніми будинками. Мені поля більш подобаються. Привіт, Артем. Блядь, що воно означає? Так, чому би ви віддали перевагу? Ну, лікет звучить непогано, але означає явно не те, про що всі подумали. Так, що тут ще є? Готований прейсет. Схвалений. Не, ну напевне, що... Або перше, або друге. Треба думати. Блять, а що вони на сайт ніякого звуку не додали? Ж не прикольно. Блять, який же ж... Убогий мікшер 11-ї вінди. Так, ну давайте лікет. Візьмемо. What are you most looking forward to learning at Hogwarts? Що ти найбільше хочеш вивчати у Хогвартсі?
Так, усе про магічних істот та як доглядати за ними. Польоти на мітлі. Separation and Diseparation. Знайшов. Поява та зникнення. Секрети замку. Трансфігурація. Що це? Відьми та чаклуни? А, прокляття та прокляття. Поняв. Усю магію, яку я можу. А де тут бойова магія? Напевно, прокляття та прокляття. Пу-пу-пу-пу. Важкий вибір. Добре, похуй, давайте усього потроху. Так, ми беремо котів. Якого кота обрати? Так, або білого, або чорного. Якого кота ми оберемо? Давайте білого. Ліво або право, що б це означало? Давайте право. Continue. І це Hufflepuff. Заєбісь. Добре, що не Гриффіндор. Так, далі Патронус. Так, поїхали. Найщасливіші спогади. Сонце вітрило. Наше сонце. Світло або тінь. Я знаю тільки, що це центральне, тому
зручне, що я себе не чую. Що у нас? Патронус, ну тут ти обираєш патронус, якщо потрібно. Так, давайте дубль 2. Ага. Не, ну ідеально. І патронус у нас кіт. Ні, ну це логічно насправді. Гра розуміє, хто прийшов до гри. Це буде підход. Хто буде спробувати Гоґвортс. Що означає ось це перше слово? Який це кіт? Торто. Сешел. Черепаховий. Черепаховий кіт патронус. На що воно впливає сам патронус? Я не знаю, якщо у грі є заклинання патронуса, то так він буде виглядати, коли ти його виключаєш, коли ти його викликаєш. Якщо у грі його ще нема, але ми його обираємо, означає, що його найближчого часу, ну або до найближчого додадуть, і він буде ось так виглядати. Так, далі обираємо паличку. Довга. Ваші очі сині. Was the day on which you were born. Це треба саме день чи число? Хоча, в принципі, мені похую, у мене що день, що число падне. Do you most pride yourself on your... Сука. Ви найбільше пишаєтесь своїм... Давайте, блядь, перекладати. Ми ж паличку обираємо. Рішучість. Уява. Інтелект. Стійкість, оригінальність, оптимізм і доброта. Угу. Уява або інтелект, що вибрати? Давайте, напевно, уяву. Подорожуючи один пустельною дорогою, ти приходиш на перехрестя. Куди ти підеш? До моря. Чого ти більше за все боїшся? Ну, якщо я не помиляюсь, це висота, так? Ну так, висота.
У скрині з магічні артефакти. Який ти вибереш? Срібляний дагер. Якесь там дзеркало. Інтелект. Зараз подивимося, як будеш загадки розгадувати. Ну, загадки там у більшості свої легкі, Артем. Це перше, а друге я вибрав уяву, а не інтелект. Glittering Jewel, Bounce Scroll, Golden Key, Dusty Bottle, Black Glow. Так, ну давайте ми оберемо сувій. Так, паличка. Flexibility. Яка любить флексувати? З ядра юнікорна, довга. І ось це, щоб воно не означало. Давайте перекладемо. Злегка пружна гнучкість. 14,5 дюймів. Ну так, усе відповідає дійсності. О. А, ні, це просто розказують. Ну добре, а що я ще не зробив? А ну. Щас, де там, блядь? А. Аккаунти підв'язати. Це ми можемо. Насправді підв'язав би давно. Якби це можна було зробити до того, як ти усе пообираєш. Мені так подобається, коли мені Steam на телефоні каже, що я заходжу з Харкова. М, 36,8 см. Ну, десь так. Так, ну добре, наче усе підключили, можна запускати гру. До речі, хотів запитати, як зі звуком мікрофону, Артем. Так само, як було, чи якось по-іншому? Мікро гучніше. Ну, зробив. На максимум викрутив. Краще, ну я знаю, як ще можна зробити гучніше, але через це може бути чутно клавіатуру з мишкою, що не хотілося б.
чтения меню, нажмите пробел, чтобы переключить. Так, зараз з налаштуваннями гри теж. Мене звук цікавить у першу чергу, зробити тихіше. Так. Так, я думаю, цього достатньо. Давайте я вам зроблю зараз гучніше, а потім скажете уже у грі, що зробити тихіше, що гучніше. Так, ми раді повідомити, що ви прийняті у школу чаклунства та чаклунства Гоґвортс у якості студента 5-го курсу. Семестр починається 1 вересня. Для вас зібрані шкільні речі, які будуть супроводжувати вас під час подорожі у замок. Як вам, можливо, відомо, наказ о розумному... Блять, я слова починаю забувати. Про розумне використання чарів неповнолітніми, забороняє використання магії лицями молодше 18 років без дозволу батьків. Однак у зв'язку з вашими унікальними обставинами міністерство люб'язно погодилось дозволити професору Елезару Фігу допомогти вам відточувати заклинання перед вашим супроводом з Лондону у замок на банкет у честь початку нового навчального року та церемонію розподілення. З повагою, професор Візлі, замісник директора. О, це ще ж треба вибрати. Так, це шаблони. Шаблони нас не цікавлять. Чи це не шаблони? Зараз. А як обрати, я хлопчик чи дівчинка? Давайте ми оберемо шаблон. Чого тут так мало дівчаток? Мама, можна годики добру разочок. Так, а що тут треба клацати? Хуйовий кастомайзер. Мені взагалі подобається кастомайзер, там де є оцей кубик. І ти його клацаєш і вибираєш, доки тобі щось не сподобається. Бля, це обирати мені насправді так впадло. Нехай це буде. Зачіска. Стоп, колір волос. Бля, ні, ну отак от обирати колір волосся це прямо геніально. І ще прямо видно, як воно гарно промальовано. Так, тихенько. У нас є цікаві кольори.
Зараз я десь тут бачив. Так, ось цей колір. Єбать. Ніхуя не видно, що воно змінює, нехай таке буде. Ні, ну це перебор. Все, нормально, поїхали далі. Косметолог в Гоґвортсі. Ну, подивимось. Так, щоб продовжити, вам необхідно дати ім'я. Так, ім'я ми вже обрали. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. А що прокуреного голосу немає? A few cobwebs and some dust. I'm eager to get to Hogsmeade. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Ахую. Не дуже тут великий вибір. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the Так, я spell we worked перекладати on. як НДШ не буду. Well, I'm quite sure I've never Знизу seen anyone все take so написано, всі все quickly to a розуміють. second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I'd been to the castle. Would be good to see the old pile of Мені rocks. цікаво, скільки разів ви вже це бачили? Яка ж вона стрьомна? Хто? Котус Песикус? Так це ж прямо копія оригіналу. Наче норм. Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling Я не знаю, companion? чат, як у вас, але мені здається, що треба зробити тихіше. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I.
Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, Так, ну he's якщо у also a вас нормально, то remarkably я intuitive знаю. and gifted wizard. Це фікситься гучністю Mr. Osric is навушників. prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was Да, your я так от wife, дивлюся на графоні, who усе alerted me наче to his нормально, а activities months волосся ago. промальовано, Miriam. наче кущі якісь. How? блядь. She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. Або знаєте, наче вони усі голову не мили там пару років. It came to me via her owl. І у них But no така аура, correspondence. блядь. I can only assume, That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin Якщо в metal. моди усі газети та картинки заміняються на 2D-тянок. I don't see a glow. Да, вже і моди для нього Nor do придумали. I. Merlin's beard. How did you... Wait! We Булінг. did. Hang on! Коняшки з'явилися. Yeah! Yeah! Jump! Да, мені отак оце подобається. Водій зміг трансгресувати, блядь, а професор Гоґвортсу не зміг. The key! Give me your hand! Флеш одразу в Гоґміс треба зовнішність міняти, а що не так? Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. У тебе були усі варіанти підказати. 20 грошей ще треба знайти. Ну я думаю, що гроші ми тут знайдемо. What happened? В крайньому випадку почку продамо. I can't believe he... Їх дві, What одна the hell залва. got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? О, так он як кіт-пес виглядає, так я це з фотки ж I'm not робив. sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An Окей. item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Та давай, блядь, вставай. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around Тобі a вже bit. краще, у тебе фул хп вже I 10 would. секунд. But stay close. We've no idea who created this portkey. Or why. Рухайтесь, використовуючи ВСД. Нормально все. З такими темпами припадок почнеться. Чого? How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day А, якщо either ти of us камеру тут будеш expected. заглядати, це But я Miriam перевіряв. sent that portkey to George for a Якісь reason. миші.
And I believe that she, and now George, Я можу died ще in по-іншому. У мене є pursuit of ще крута whatever it was кнопка, meant зараз to lead покажу. to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Так, дай мені керування. Бачиш, зараз так, Mind your а step. можна ще ось так от. Тобто, якщо в перший раз було повільно, сенса норм тобі, я викручував. Та ну, поки що отак, щоб Where do бігати, you наче suppose your норм. wife Ну, got the можна portkey that brought подвоїти. us here? A good question. Miriam spent years Я просто searching for боюся, що evidence of якби a long подвоєння forgotten потім form не of зіграло ancient зі magic. мною злого жарта і не було дуже зарізко. Ancient magic! Yes, a powerful magic Вон wielded by a сенса, rare це в людей few. проблеми. Seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. Геймпад, I don't know where she Самі came знаєте, into для possession кого. of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. But, sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. геймпада рілі Spoke of the зручніше. good it could do. But magic не is no знаю. different than any power. What really matters is the one who wields it. Я пройшов хуй його знає скільки Assassin's not cold Creed'ів, я enough думаю, here. що мені з It клавіатури appears буде to be a набагато sort of зручніше. enchantment. Someone wanted to block this path. Let's see some of that wand work you were practicing. Focus on the center. Excellent! Використовуйте камеру. Вони так порахіцьки намалювали мишку, що мені завжди здається, що треба використовувати колесико. That was a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every cast. Thank you, sir. Я охуєнно, наскільки воно зручніше. Ну, хуй його знає. Ah, up there. Мені здається, що це просто діло звички. We're close now. It's just ahead. Ну, мені здається, що реально на геймпаді зручніше проходити, можливо, якісь тільки платформери. Але не такі ігри. Steady yourself. Плюс я завжди проти aim асісту. Reparo! Як би це не було прикольно, але aim асіст це уїбанство страшне. Almost there. Why would someone have Ти можеш, built this блядь, I швидше ходити, suspect they пердун valued their старий? privacy. That portkey led us here for a reason. Тепер Let's have a кажи, look як ми around for граємо anything that фулмінквест, чи seems бігаємо, out гуляємо, of place. дивимося світ. Ну, подивимось. Робимо усі квести по дорозі. Просто так намагатися стрибнути з вежі, як це робить постійно НДС, я точно не буду.
Хейтерок Деш. А хто би That казав, enchanted підпис? crystallized stone again. But what could it be blocking? До речі, на скільки відсотках вчора НДШ закінчив? Professor Fig! 30, ну подивимось, скільки ми за сьогодні наберемо. Нам сьогодні Детек зробила нереальний подарунок. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Які треба. Якщо рашить мейн-квести, я думаю, можна. Я думаю, Віталіч, ще ні, бо там же ж відсотки не тільки від мейн-квесту залежать, а від I усього. don't believe it. Просто мені здається, що якщо порашити мейн-квест, ти швидше доберешся до таких штук, там як Алохомора і т.д. і т.п. І у тебе буде просто більше можливостей на дослідження світла. Hello? It can't be. Just a moment. Ooh. Anything here? Якщо не будеш гуглити Алохомора, тебе ще виїбе. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. Артем, я пройшов з піксом 4 частини в Верхір. Я сумніваюся, що тут є щось, що може мене виїбати. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. Причому ми з ним 4 частини за 2 стріми пройшли. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Типу там треба знайти буде штуки, а де вони хизи? Ну десь на карті. How many vaults are there in Gringotts? Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to Артем, take ти a так breath. розповідаєш, типу, what? а де вони є хизи? That Дивися, waterfall знову ж washes away порівнюємо all Гаррі Поттер і enchantment. Assassin's It's Creed. a У Assassin's security Creed measure. тобі треба не знайти дохуя всяких приколів, там немає ревелів, воно тобі не показує, де вони. These are the lower vaults that we're А passing у now. Орла там те працює, як я їбу що, тому Vault тут number набагато 12 was зручніше щось commissioned shortly шукати. after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way.
Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the porky container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Так, доїхали нарешті. Я поки забив на третій раз, що Авади Кедавру. Here we are. Ну таке нахуй воно треба. О, ясно, кіт пес пішла When was the грати. last time this vault was accessed? A goblin Зараз has буде been у мене stationed at my підглядувати і desk for робити квести. hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12 until today. Vault 12. Трохи Thank you for your облегшує help. босфайти. Мені здається, босфайти облегшує, блядь, ультимейт, який ваншотає, блядь, мобів. Так, блядь, а ти швидше якось можеш? What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Такий нежданчик. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Revelio. Ну і бать, I saw something. Ревеліо це Move a перезарядка. bit closer and try again. A door. Well, that's a start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw in the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this Бля, vault. я так не Lead the люблю way. дуже багато діалогів у іграх. Це, звісно, цікаво для Lumos. сюжету, але як це довго та нудно. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Якщо щось піде не так, трансгресувати звідси не вийде. Блять, так чого ж ти нахуй не трансгресував? Чи нахуй, коли ми з тої карети падали? Все було б набагато простіше. Як зробила розумна людина на водії. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. ПКМ пропуск? Я краще на ПКМ протего поставлю, якщо можна. Чи ще якусь корисну штуку. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Там же ж різне управління для битви та діалогів. Ну, подивимось. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos.
Цікаво, а перевищення заклинань взагалі проїбати можна? Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Та, зараз бочовку. Potato. Accio! Descendo! Levioso! Deposo! Levioso! Confuso! Deposo! Exposo! Levioso! Confringo! Deposo! Exposo! Lumos! Перший файт був. Stay close! Та нічого страшного, я дивився, як, блядь, НДШ їбе собі голову з тим протегом, і я думав, що його так важко кастувати, щоб відбити атаку і потім дати контратаку. Professor? Блядь, але ж це елементарно. Professor, where are you? This isn't good. Lumos. Я тільки не розумію, що ніхто не користується протегою далі, а тільки уклонами. The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Oh, that's where they're leading me. That glow again. Спочатку Ревеліон. I suppose I'm on my own this time. It seems I have no choice. Протегу далі I'm просто going to have to пробивають. find my way out. Ага. Це нечесно. Гадаю, так наче вони на початку пробивають. А як ухилятись? Шифтом мене має бути. Блять, контролем на shift треба поставити. Я когось не бачу. Блять. Так, ну давайте потім нас нахуй звідси. Блять, і все, я розумію, що ніхто протегу не використовує. Воно нещадно тупить. Вона не перериває каст. Lumos. Добре, коли ти починаєш отак робити, воно неможливо миттєво почати кастувати протегу. Ну, коротше. Натисніть Shift, щоб бігти. Це прикольно, але... Бігти лівий shift. Так, де бій?
Ну це вже інша справа. Revelio. Lumos. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I Так, found якщо у this нас на к'юшці floating above протего, that. на ерці ревеліо, а що у нас на єшці? На That is ультра no mere граєш, на base. хуйтах. That is a pensive for viewing memories. I wonder... У мене 1660 відеокарта, як і ультра. Follow my lead. У мене теж TI. 1660 Ti. В описі під стрімом написано аж так. All is in place. The portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created... May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are Зараз correct, руку, Charles, до речі, знайоме the ritual прізвище. wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Тут було десь 100-200 FPS, та The glow that яка surrounded them. різниця? Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. Міріам, а можливо і Джордж загинули. Тобто, бля, те, що його з'їв дракон, Are the key to understanding why. ну, це можливо загинув, не точно. Than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know, but sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. I have no patience for traitors. Now, where were we? I'm not giving you anything. Well, Ти від мене нічого не perhaps отримаєш. your А я б young йому піздюлей, friend наприклад, here дав. will be more helpful. Ну, як варіант.
Давай швидше. Ну, молодець, з'їбався нарешті. О! Блять, вода закінчилась. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Ура! Ми пройшли інтро. Але зараз там поки усі попиздять про ті чари, поки ми будемо це ще на годину, просто тупо діалогів. Без ігрового контенту майже. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Phineas, Nigellus, Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem has... Enough! Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Left, що left? А, ти про те, як ми розмовляємо? Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Блядь, ну... Як це? I'm
I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Тобто тут, типу, вибір... Hogwarts has much to offer a dedicated Все одно ти вибираєш, а потім, я так розумію, змінюєш на те, що тобі показав сайт. Prepare you for challenges outside the classroom as well. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. А, ні, обрала, ну добре. Better be Hufflepuff! У-у-у. Мені здається, що треба графон на мінімалку ставити. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Короче, феписи, блядь. Quite an entrance. 95% графічних процесів. Треба мінімалку would you be so ставити. kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Я нехай граю і норм. А скільки у тебе оперативи? It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of work, but I'm sure that's never stopped you before. It hasn't, Professor. Now, here we Тобто are на at мене the entrance to оперативи в the 2 рази менше. Hufflepuff common room. This is the entrance. Indeed. I will explain what to do, but I hesitate to do it myself as one errant knock leads to being doused in vinegar. Most unpleasant. You must tap the barrel, 2 from the bottom, middle of the second row, in the rhythm of Helga Hufflepuff. Вона не жере стільки 16, блядь, жере. Well done. Now go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you. Якби не жерло, не I було shall б be back in the просадки по morning to феписам. collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Оптимізація линозу. Ну подивимось, може якісь патчі зроблять. Подивимось, як воно ще буде у грі. Якщо будуть феписи просідати у роликах, то ну, насправді похуй. Головне, щоб вони не просідали під час файтів, вони дуже часто просідали під час гри. А так нормально. Так. Нахуй вихід. Бля, у них вітальня поприкольніше, ніж у Гриффіндора. І ніж у Слизеріна. Якщо серйозно. Давай швидше спускайся. You don't need to be frightened, little cat. У них вітальня, знаєте, на що мені нагадала? Цей
Домівку Фродо з «Властелину перснів», але ну трошки побільшу. Arthur's got you. You don't need to be frightened, little cat. I can't quite reach. Come on, he went that way. Hope they can catch him. Big castle for a student to get lost in, let alone a cat. I'm sure you'll find your way all right. I mean, it can be a bit overwhelming at first. I still get lost sometimes. Welcome to Hufflepuff, by the way. Really glad to have you in our house. I'm Arthur. Thank you. Nice to meet you. Was that your cat? No, one of the first years, I think. Don't have any pets of my own, unfortunately. My mother doesn't think too highly of them, especially magical ones. I'm sorry to hear that. I think magical beasts are rather incredible. Best thing about coming to Hogwarts. Nifflers, Glumbumbles, Bowtruckles. I thought they were only pictures in books before. Well, Dad did bring home a Puffskein once. Mum was furious. Anyway, I better go make sure the first years caught that cat. Don't want them to be late on their first day. Have you ever had a pet, Arthur? No. My mother's a muggle, and as soon as the Puffskein that my dad brought home stuck its tongue up her nose, it went right back to the shop. Nice meeting you, Arthur. Дуже and good luck корисний finding діалог. that cat. Thank you. Try not to get lost in the castle yourself. От прямо дуже важливий. Просто покрутити глобус, зрозумів. Oh, Uncle, this doesn't sound like you. Аделаїда Something's Дубас. wrong. Oh, hello there. You're the new Hufflepuff, yes? I'm Adelaide. Pleasure to meet you. Nice to meet you Я too. насправді хочу Is дружити з everything all Аделаїдою right? Дубас. Oh, yes. I'm just a bit distracted. Letter from my uncle. So tell me, I've been hearing all sorts of rumors. Were you really nearly gobbled up by a dragon? That one is true. Not the typical start to a new school. That's dreadful. Well, I'm glad you made it here alive. Well, anyway, I imagine you have lots to do. I hope you have a Натисни wonderful first Ревеліо day. Покаден. Are you sure everything is all right with your uncle? Oh, yes. He travels for work, always busy. I'm sure he just wrote it in a rush. Nothing to Все, worry about. зрозумів тебе, буду тиснути Ревеліо Покаден. Thank you, Adelaide. Be seeing you. Of course. And good luck. І нахуя? Натиснув Ревеліо, мінус Фепеси, нахуй. Ну так і в чому сенс? There you are. There you are. Я не забуваю фотки. Сундук факультету. Ну, блядь, нічого тут нема, не зайобуй, Арте. Such a beautiful owl. Oh, hello. She's awfully regal, isn't she? Is that your owl? I don't know who she is. Likely one of the Hufflepuffs around here. Owls choose their own company anyway. Wait, you're the new 5th year. Quite the dramatic entrance you made. Can't imagine wanting to call attention to yourself, especially since everyone will be watching to see how much you already know. I am a bit concerned. I have a lot of catching up to do. Indeed. 4 years of schoolwork is a bit... Being that far behind, I'd feel so... На твоєму місці я би чувствувала себе ущербним. Так ти ущербний є. Presumably, as a hard-working Hufflepuff, you'll prove yourself in no time. I'm hard-working too, as you might suspect. But sometimes I think I should have been a Ravenclaw. I've rather a searing wit. At least people have always told me so. I'm Lenora, by the way. Lenora Everly. Well, mustn't keep you. You've such a lot to do. Ти не уявляєш, наскільки багато. It was nice meeting you, Lenora. Of course. Adieu. Is the new Hufflepuff out of bed yet?
Professor Weasley's waiting for them outside the common room. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Бля, то було б прикольно, якби вони зробили сови, що ти сам маєш відповідати на них. Не здав екзамен, гейм-овер, нахуй, починай спочатку. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Поклала під мишку і воно зникло, блядь. Геніально. What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may Просторове have. сховище під Walk with мишкою. me and we shall Під put it to пахвою, the test. точніше. Так, як цю штуку відкрити? А, то есть на кнопці І у нас меню. На кнопці М у нас меню. This way. Revelio. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Do keep up. Simply cast Revelio on it, and we'll see what the guide says. Revelio. Зрозуміло, дуже цікаво. Ага. Ха-ха, рада, що не тільки в мене все по такій пізді йде, постав графонії на мінімум. Мені здається, що тут справа не в графонії. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Тут розумієш, тут Фепес просідає, коли йде підгрузка локації. За підгрузку локації відповідає не графоній. Revelio. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Ставила на Your мінімалки, field перестала guide лагати. Ну, зараз contains a map of the спробуємо. castle. Open it up and find Central Зараз вона Hall. так пиздить. Відкрити карту. Тут. Ще одне питання. Чому усі відкривають карту через Escape? Я на М жамка, ну я у кого на стрімі не дивлюся, інвентар, мапа,
Усі такі приколи, вони заходять через Escape. Quite the time Інвентар saver. же ж на І These має stairs бути, lead мапа на directly М. to Central Hall. Ну, інвентар на І, мапа на М, все швиденько, легко, а не оце заходити, шукати. Так, окуляри нам нахуй не треба. Можна будь-що одягати. В якому сенсі? Це потім буде доступно. Так, а як тепер налаштування? На мінімалки, кажеш, поставити? Quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. А, Our да це King's похуй, Cross Station, шмоток so поки to що speak. немає нормально. That should be all for now. You'll be expected ще to можеш, attend те ще є both charms трансмог, and defense я against the dark знаю. arts classes today. Привіт, Рімус. And I'd Ну, like to be так, sure you щось get типу to того. Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your Батін, adept це use скоріше of не батін Revelio капелюх, а earlier, діда капелюх. I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that Діда то awful dragon ушанка. attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Так, підозрюю, що він бла-бла-бла, окольними путями. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Бібліотеку Enough не chit-chat. заїбали I need to get to пиздіти. class myself. Might I rely on you, Реально, Professor Fig, півтори to години explain the стріму, details of the півгодини ми field обирали guides now? факультет, там патронус та іншу хуйню, і годину, тупо година піздіжа. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. ПКМ жмакає. Professor. Та ну, типу ж... Треба ж послухати, це ж сюжетка, усі справи. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did my best, but I'm fairly certain she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. And she may feel... Understood, Professor. Good. Now, as Kate... Happily, you have the benefit of an... Speaking of guides, why don't I show you the clever inch... Unfold it and have a look.
Так, квести. Угу. Праву кнопку, щоб продовжити. Ну, давайте акцію. The map is enchanted to help you find your... This will be incredibly helpful. Now, sounds like you've quite a day ahead. What with classes and a trip to Hog... You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an I shall reach out when I have... For now, focus on your classes and... Тобто треба ж Ревеліо натискати. Ось час натискати Ревеліо. Блять, це воно просто дзинькає, коли костується, чи воно дзинькає, коли поруч щось є? Ні, воно дзинькає, коли поруч щось є. Так, а чого воно не показує що? Там. Чи що, чи треба на слух зрозуміти, де воно? На слух воно десь тут. Хуй його знає. Графоні ще підкрути, куди підкрутити? Нижче вже нема куди. Ні, коли кастуємо, бачиш, що тут немає цього звуку. Думаю, скоріш за все, то коли щось є. Там в першій вкладці. А що у першій вкладці? До речі, цю хуйню вимкнути. Давай. Lumos. Так, що тут? Картина з якоюсь бабою і арка прохід. Мені здається, що я далеко спустився. That young'un's now a teacher herself. Revelio. Wonder she's not gobbled up by her own fanged uranium. Вертикальна синхронізація. Та яка різниця, вона не заважає? Краще знайти необхідне місце. Revelio. Lumos. Вона жере фепеси і ніхуя не робить. Де вона? Revelio. Нагору треба. What are you up to now? Ідіть нахуй. In my
blood, my mother says. I suppose I'd be curious about a beautification potion. Так, де я там ту бабочку знайшов? Тут. Та, ну навряд чи вона тут. Вона ж не може бути далеко. Вона має бути десь поблизу. Точно не. Revelio. Так, це вікно. Картина у кутку. Якась арка, 2 колони. Погладити кота. Revelio. А може вище ще? О! Lumos. Не Revelio. воно. Не воно, а схоже. Ось він. Lumos. Так, і що? Ага. Знайшов, я того скелета на фоні навіть не побачив, якщо чесно. Revelio. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to remind him to finish the letter. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. Імена So you are the new student. геніальні. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Блядь, Артем, ну що, блядь, за тупа звичка спойлерити? Я розумію, що ти 40% гри пройшов, але, ну, блядь. Anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Та тут багато індійців. Блядь. I am afraid it is too Це late не to study індієць, now. це чел, який озвучував торговця My, the з Доти sermon months 2. must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic Чи це summoning не charm? він? А дуже схоже. Well, it seems that we are in dire need of review. Це не Everyone спойлер, get into спойлер pairs and чого, take блядь. Ну positions що on з цим opposite челом sides of треба the classroom. подружитися. Ну нахуй ти це Now let's підказуєш. put those textbooks to use as Можливо, the мені він не blunt objects you сподобається, я so believe захочу they йому are, піздюлей and видати. take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now.
То у тебе вибору нема. Ну, блядь. Я звідки знаю, що у мене вибору нема, розумієш? Будеш сосатися зі слізерінцем. Це не я буду сосатися зі слізерінцем, а ти. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. А, і куди він нас повів? Блядь, видно, що погано комп стягує цю гру. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree, hmm? So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Ну, стрім же ще. Та ну насправді... So why ОБС не don't we так have our багато newest student жере. start us off? Hmm? Ось у чому прикол. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. Воно мені акцію на The trick is to четвірку. pull the sphere as far as possible, blah, but not a bit more, or it'll fall, yes? Very good. Not to worry. Зрозумів. Excellent control there. Splendid! Ізі. Very good. Points to Hufflepuff. But there's certainly no Points sport to in playing without Hufflepuff. some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues Давай, just as насвай. before, and Miss Зараз я тобі Onai, you покажу. are playing red. Clear? Yes, sir. Here we go. Тридцять. Ха! There we go. А ну дай мені. Сука, перестарався трошки, Don't lose ладно. your composure. Let us see this. Зараз є у нас ще один спосіб. З'їби нахуй. Phew. That's it. Be sharp. Yes! Nicely done. Let us make this a bit more interesting, shall we? Краще б пивка наколдували. Ну... Не знаю, як тебе, мене у школі навчали, що бухати на уроках не можна. А от після уроків... Enough chatter. Focus now. You will Та need it. давай, блядь, ще клюй This round швидше. settles it all. Here we go.
There we go. Тут Хагріда ще нема. Excellent control there. Watch this. Блядь, яка ж вона не дуже. That is how it's done. Блядь. Щось я перестарався. Хто не дуже. Я відпустити забув. Вона сатен не набере, мені треба сатен набрати. Зараз усе буде. Quite impressive. Very good, both of you. Well done. А де, блядь, ці бали для Хафлпафу? Я що, просто так перемагав? Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Так, що я відповісти щось повинен? Зараз. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda. Так, ладно, мені не цікаво, що там було у твоїй Уганді. And with you. Ah. Of course, Revelio. you can use Accio on humans, if you're so Так, ну тут 100% щось має бути. You'd be using it on clothing, if you would. You know it won't work on humans. Так, там замок. Корінний британець. Я навіть хуй його знаю, звідки, бля, цей персонаж. Це історію замовчується. You wanted to speak with me, Professor? I did. I tried. Well, an outdoor competition. What charm is there in the expect? You did well, managing to best as gifted a student. Thank you, Professor. Miss Onai is always a... Now, Professor Weasley has asked that your professors give you... Expect to hear from me soon, regard... Так. В якомусь меню доступні нагороди. Так, це все хуйня. Завдання. Тут усі завдання будуть. Ну, поїхали. Hello there. You're the new student, aren't you? Прикинь, Revelio. я новий студент. My cousin was transfigured into a mouse by an older bully last year.
Так, а ми гладили цього кота? Revelio. Так, книжка. Ага, книжка це акція. Де вона, блядь? Ага, тут навіть, блядь, склава мишера моїм асіст дали. And then the werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. Так, ну це легко, це ми пам'ятаємо, I да? won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. Тут It was цей Albert урод, Boot. тут... No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight. It's a bold attack. Was the Minister a Штампову? boot or the Чи Minister ні, a гідра? flack? Stop it, Peeves. You'll get us in Зараз. trouble. In trouble you will be, but you can't 4, give Peeves a smack. She says 8, it's a boot and he says it's a flack. Peeves, 7. enough. You'll get us all Це ось detention. ця хуйня. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Revelio. Так, тут замок, кота погладили. Transfiguration's far too difficult for me. Revelio. Да, фепеси просідають, коли локації підгружаються дуже сильно. Не знаю, що тут має допомогти цьому. Revelio. Так, не знаю, я думаю, що ми щось все ж таки пропустимо. Я не збираюсь прямо упорювати ці побічні штуки. Там, що по дорозі, то будемо робити. Stupefy! Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Так, зараз перестане лагати, поїдемо. Levioso.
Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. Ну, може ти... See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Це не дуже прикольно. Good. Як воно Now, лагає. the basic cast. І не розуміло чого, воно не підгружає. Well done. Нічого. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel, using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. Так, що, не лагає? Так тобі пизда. I know. Lucky. Nothing lucky about it. Protego! Stupid. Levioso. Those things. This can't be your first. Let's just say I'm a quick learner. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Себастьян, не бий його, а що якщо поб'ю, то Котупсу буде неприємно з ним лизатись. I put you on the spot, and you rose to the challenge. А точніше, Points to Hufflepuff. Thank you, Professor Hecat. Песусу. Glad to have the Чекай. opportunity to practice. If what I've Песикусу. seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Да, у цьому Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well Це не done today. Котопес, це I shall Котус reach out Песикус. soon with additional assignments. У Котопса такого капелюха точно немає. That's enough spectacle for one day. Revelio. Class is dismissed. Revelio. Так, там замок, це за замком. Все, тут більше нічого немає. Слава Богу, що нема. Nice work. Нормальний капелюх, що ви доїбалися до I капелюха. enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a... Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I would. If you want to get the most out of your... Whether it's joining a secret dueling club, or... You just have to be clever enough not to get caught. Так, ну ми ж, звісно, правила не Pleasure порушуємо. chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Ні, Perhaps somewhere ніколи не unsanctioned. порушуємо правила. We'll see if your performance today was sheer luck, or act. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. Till next time. Revelio. Да, ти майже таку саму дівчинку зробив, як я, тільки колір волосся інший. Ну, блядь, якщо тобі чесно сказати, тут дуже важко зробити не схожу дівчинку на щось. Якщо чесно.
Revelio. Так. О, біля фонтанчика сові. Зніми, блядь, у приміщенні. Блядь, Артем, не зайобуй. Я розумію, що ти заздриш, що у тебе нема такого кортуза, але... Ну, заздрість це погано. Мяу. О, а нахуя мені сюди? Випадково прийшов на мейн квест. Revelio. Так, ну відкривай. Так, загадочка. 11 плюс 3, 14, 21, 11, 7. 7 це у нас... Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, блядь. Які 14, якщо 13? 8. 8 це павук. А тут 9 плюс 5. 14, трійка треба. Трійка це трьохголова гідра. You scoundrel! I do not pay for all your school things to be rewarded with a house. To get his horns removed and placed in the house for a week to understand that screaming portrait. A week. You will. Бля, мені до сих пір смішно, як НДШ важко вирішував цю задачу. Revelio. Off on another adventure, are we? Так, тут ще сувойчик. Одягай одразу. Що одягати одразу? О, оце прикольно. Блядь, Артем, ну не зайоби, я не шмотка дрочер. Я не люблю цю херню. Потім, як захочу, вдягнусь. Так, ми з тобою потім побалакаємо. Що тут у нас? А, це вона нам хоче розказати, як ці штуки Hello, робити. Lenora. What are you looking at? Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind. But I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Думаєш? Do come and find me if you stumble on something in Lum. That spot must be Що a це clue. таке? I should look around in case it's Яка nearby. погана тінь падає. Під драбиною справа якась статуя. I bet all the answers to everything are in the mystery. А, у мене мітка є. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. I certainly make sure I say my... I knew there was a
collection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Так, де вона? Watch yourself. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Це ж так важко було. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that Оцей too. діалог мені повністю нагадує, коли Андреєш перший раз стояв біля цього дзеркала, і йому чат підказував, що робити. I should have seen that. Тупо діалог майже один в один. Що ж, шмотка? Дає захист. Мантія на напад. Ця мантія прикольніша. На халат схожа. Легендарна шмотка 3-го левела. Так, поїхали далі. Цей зробимо квест. Ну, капелюх, ну нормальний капелюх. Мені подобається. Revelio. Так, я там скриню бачу. Може її якось дістати. Так, ну насправді сенсу особливо немає зараз перевдягатися, бо ми ні з ким не б'ємося. Якщо чесно казати. Лохомора. Статуя, на яку Левіоса треба кастанути. Так, сюди ще рано. I really have made a mess. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Так, а далеко бігти до бібліотеки? А, так ми прямо біля бібліотеки були. I'm going to have to use Accio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Та давай швидше. Revelio. Так, це ж якась записка.
Професор Блек. Може варто накласти заборону на цей застосування чарів у бібліотеці. Хтось уже не перший раз тайно прокрався у заборонену секцію, а Кресида Блюм, схоже, вважає, що читальний зал – це особистий кабінет для випробування нових заклинань. Наслідки цього зачасту бувають дуже погані. В порівнянні з цим прокази півза здаються маленькою безделицею. Нащо я це читаю? Користі ніякої від цього немає. Так, там що? Ага, це fast travel. Сюди. This must be Cressida's diary. I'd want this back too Так, if I were. берегніть секретики читати не будемо. Це закрита секція, я так розумію. Так, а що ще мені? Ще 2 книжки треба. О, скриню бачу. Ну тут же ж нічого нема. Ладно. Так, там треба чари, щоб щось заморозити. Так, давайте на другий поверх зайдемо. Де там драбину я бачу. Ну, блядь. Вони останні. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Сторіночка. Що ще тут є? Опачки, тут дзеркало і скриня. Так, а до речі, скільки слотів у інвентарі? – 10 з 20. Як треба буде розібратися, як робити більше слотів і не втикати, продавати шмотки. Так, ми там тільки що з собою забирали. Десь тут. Опа, тут щось... А, це глобус. П'ятий левел. Так, усе, на вихід можна. Тут швидкого спуску немає. Жаль, немає. Так, а там десь знизу... Ага, я ще скриню провтикав прямо посеред кімнати. І вон ще якась скриня. А, це за замком, добре. Так, ну все наче. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off you. Here you are. Well, now, perhaps I should start. Thank goodness some people are trustworthy. Да. Так, далі. Це поруч, це прямо, ну, дуже далеко. Потім сюди зайдемо, пішли на мейн квест. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. If I had to pick a professor to read. Так, це ми відкрили. Пішли.
closer. Так, там ще є щось. Revelio. Мені здалося, що я тут ще скриню десь бачив. Там репару треба. Так, я тут вже наче був, так? Так, я вже тут був. Блять, знову звук. Ну це вона, напевно, на цю штуку реагує. Revelio. А ні. А тут реагує, на що ти реагуєш? Десь далеко. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. Перекладачі не захотіли називати його Дік, як воно звучить насправді. I trust your first classes went well? They did. I heard as much from Professors Hecat and Rowe. Seems Professor Fig taught you quite a bit. I'd wager there's a good deal Ні. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to... In that regard, I've asked your professors... Professor Ronan did mention something about that. Now, regarding the trip to Hock, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and... Thank you, Professor. You've managed your classes well with a borrowed wand. Добре. I'm eager to Це get to додаткове Hogsmeade. питання. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get Хоча your потім bearings. треба їх задавати. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. Наприклад, I've у noticed you квесті з spending time дзеркалом with them. тільки через додаткові питання можна було про Люмос дізнатися. Ну, або здогадатись. I'd like to go with Sebastian. Sebastian. Glad to hear it. Mr. Котус Sallow is a Песикус capable young запала wizard. на Себастьяна, And he тому knows ми the його area. викликаємо. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you Опа, can enjoy пиво. a butterbeer at the Three Broomsticks. Пивко у 3 мітлах. Revelio. Пивко це ми завжди. Так. Що тут ще є? Там замок. Скриня за стінами. Так, а що, воно мене спочатку веде до цього квеста. Ну, добре, яка різниця? А, у мене немає доступу до наступного мейн-квеста, поки я це не зроблю. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor? Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you. A number of your professors have agreed to do so as well, but I have arranged some for today. See them through and then report back. I'll start on the task right away, Professor. І що за задачі? Поруч зі статуєю і у башені. Бо їх раніше не було, я б їх раніше ще забрав.
missing page must be around here somewhere. Brilliant. I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate. Да. Все знаємо. Remember, your wand is a conduit of your magic. О, тут інша літера з'явилася. Я до цього був не готовий. Найпотрібніший спел. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too І що, воно мені accurate. нічого навіть не дало? Що собі ремонтувати? Кітпес, а що з очком робили, що його треба ремонтувати? Окуляри в сенсі? Ну, я зрозумів. Так. У нас додаткові квести тут. Це далеко, це близько, але не по дорозі з мейном. Давайте ми сюди сходимо. Це реально недалеко. Хуля 40 метрів. If only a new student would help me with my sad predicament. Що ти хочеш? Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. О, булінг. Everyone hates you? Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones. Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit. Imelda, and now those... Так. Ну добре, ми добрі. I'll say. Ми не душні, ми не булимо людей. I don't think I know. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once. Do you have any suggestions on... If I knew that, whoever hid my gobstones that high... I'll see what I can do. I'd appreciate the help. Я не If you віддала do їй find камінь. all of my Не знаю, я gobstones, do подумаю. come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone Якщо by віддам, то myself in грати no точно з time. нею не сяду. Сумніваюсь, що хтось любить, коли їх брудом поливає. Ну, зараз подивимось. Ну, у тебе є право вибору. I'd better keep an eye on Тому high можеш places around the вибрати. school for Zenobia's gobstones. Revelio. Якщо я їх буду шукати довше 3 хвилин, то я точно її не віддам. Ага. Oh, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Зрозуміло. Це не дуже швидко. Revelio.
А, це про цього барда казав Віталіс? Коли тільки гру купив. Сука, ну на щось же ж реагує. На що не зрозуміло, наче справа. Наче дуже близько. Сука, вона реагує на щось, що є тут. А от на що я не можу зрозуміти. Ага, отут все. Все. Ну, тобто тут на слух можна орієнтуватися. Не дуже просто, але можливо. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. А тільки як орієнтуватись вище чи нижче? Та ну воно десь напроти, можливо, прямо наді мною. Ні, я і не хочу віддавати камінь, дуже муторно їх шукати. Для мене, як для заступника директора, велика честь по рекомендації професора Блека запропонувати вам вакансію вчителя пророцтва у школі чаклунства та чаклунства Гоґвортс. Ми будемо раді бачити вас в рядах нашого колективу. Прошу вас як можна скоріше повідомити нас про своє рішення. Буду чекати вашої відповіді з найлучшими побажаннями, професор Матильда Уізлі. Бачу його. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. How nice to see you, my young friend. Так. Акція. Revelio. Так, що тут щось є? О, тут квестик є. Квестик не підрахує. О, до речі, підказка. Цікаво, НДР це знаходив чи ні? Так, 2 плюс 3, 9. 2 плюс 3, 9, це четвірка треба, це сова. Чи що це? Ця хуйня. Трійка це триголова гідра. Блядь, а що ти тут? Я знаходив. Який ти молодець. Я не знаходила, в Деша теж не бачила, але воно і так очевидно. Ну, бачиш, Кітпес? Ну, для мене воно вже було очевидно, тому що я розібрався, як воно робиться на стрімі у НДШ. Але, ну, сама ж бачила, що НДШ без нас би не розібрався, як би це не звучало. Або розбирався би дуже довго.
Так, тут що? 6 плюс 5, 11, 17, 6. Це ящурка. Хоча це реально математика, блядь, на рівні 3-го класу. Це єдиноріг. Так, мені здається, у мене місце в інвентарі закінчується. 14 з 20. О, кстати, до речі, прикольні рукавиці. Та ніхуа, просто Деш не грає з чатіком, пиздить і не думає. Мені здається, що це його постійний стан, але ну таке. А реально, сенс грати у гру і не думати. 15 хвилин тому не буду перевдягатися, я на шмотку дрочер. Тертер, ну як тобі пояснити, що перевдягатися я буду, але не кожен раз, коли знаходжу шмотку, а коли вони піднакопичились або перед файтом, тому що вони дають стати. Так, а це просто колекція. Так, тут у нас що? Так, це у нас 6,5, 11, 15, 4, це знову та пташка. І 13. Це п'ятірка. Це голова невідомої істоти. Так, все можна на вихід. Не знаю, але такі от секретики, задачки, як на мене, це прикольно. Я ще знаю, що я пограю, коли пройдемо Гоґвортс. Дам гру, будемо в неї періодично грати. Оскільки тут немає квідічу, я знаю, є окрема гра, чемпіонат по квідічу. Можна буде у неї пограти. Але це поки ми пройдемо Гоґвортс, якщо настрій не пропаде. За стінкою. Я так розумію, вона дзенчить тільки тоді, коли поруч з собою. Тобто на скрині, на отакі от штуки воно не дзенчить. Воно дзенчить тільки на собою. Так, що тут у нас? Перестань синім. Зелені стіни, портрети, невеличкі сходи. Це має бути на горі десь. Зелені стіни, портрети, невеличкі. О, так це ми на місці.
Так, а ну, ми це забрали. А тепер є звук? Реагує воно? Реагує. Вже друзі вже поруч. Блять, вище, схоже, що вище. Так, воно вище. Треба буде сходити подивитися, вище забрати з собою. Так, 9, 4. 4 це знову та пташка. А де у нас 2 знака галузі? Так, а тут 13 плюс трьохголова це 3, 16. 21 мінус 16 це 5. 5 це невідома голова. Так, я його розгадую швиденько, і у мене інвентар речами заповнюється. Я речі почну втрачати скоро. Це не дуже прикольно. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's cobstones. Так, я хотів свій знайти, він десь вище. Вище і лівіше. Ух ти, а що це за дим? Так, ну все, тут нічого немає, нагору я не буду спускатися. Спускатися нагору. Підійматися. Так, це у нас Левіоса. Я сові десь чув. Зараз. Та, блядь, вимкни музику. Десь дуже далеко, я його так не знайду. До речі, він на горі. Вже ближче. Так, він на горі десь. Так, 15 плюс 2, 17, це 6. 6 це у нас ящурка. Так, а друга у нас 3 плюс 9, 12, 19 мінус 12, 7. 7 це у нас хедкраб. Так, бігаю далі. Дуже далеко. Ну, чи вони ще вище, чи я хуй його знаю. Воно на самій горі, скоріш за все, біля вон того портрету. Цього. Але це не точно. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's cobstones. Десь близько. Ти можеш тепер жати по карті? Та мені і так нормально. Я ж бігаю, я ж по дорозі усе збираю.
Десь справа. Зліва. Це можна почитати. Ще зліва десь. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Десь тут. О, так, поїхали. Так, правильно, це ж драконячі. То воно каже, останню шмотку ти коли береш, воно тобі каже, що все, борода, немає грошей. Ой, немає грошей, кажу, немає місця. Ми зелененьке повидаляємо, воно найдешевше. Так, 15 з 20, ну 5 слотів мені вистачить. Я потім... Так, зараз. Десь тут. Ще десь є. От коли починаєш шукати ці сувої на звук, набагато легше. Ти чітко знаєш, що ти шукаєш і приблизно де воно знаходиться. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Так, ну тепер можна і переміститися. Тут я з тобою згоден. О, до речі, я поруч з квестом. Ага, це дуже далеко бігти. Тоді ні. Де та Зіновія? Так, що, повертати їй каміння чи ні? А як? Тепешнувся я як бог, якщо чесно. А це через те, що воно не показує рівні. Так, десь віє. Десь з цього боку. Десь дуже поруч. Все. Диви сам, та я от думаю, ну напряжно мені їх було шукати чи ні. Якщо по-чесному, я знайшов дуже багато чого корисного. I found all of your gobstones. Really? I didn't think it was possible. Common sense and... Well... Та хай забирає, на що вони мені треба. Oh, how wonderful. I shall... Now that I have all my gobstones back, I wonder... That's a horrible idea. No one wants to get that... Why not? Gobstones are split. Very well, off I go. Вона тупо їх тролить, спеціально причому. Її взагалі не хвилює, що... Так, стоп, бібліотека. Ну, з бібліотеки, я думаю, що ближче буде. Її взагалі не хвилює, що там їй хтось щось не те скаже.
Так, поїхали далі по мейн-квесту. Той квест ми потім колись зробимо, коли будемо близько. Revelio. О, статуя. Це статуя за дверима чи де? Вона дивиться вправо, виглядає наче як за дверима. Але може бути і... Ні, не може, тут немає, тут стіна. Схоже, що вона за дверима зачинена. Revelio. Блін, статуї мене дуже приколюють. Зліва. Так. Revelio. Прямо. Десь тут. Well, fancy meeting you here. Це десь зліва. І ще десь є сувій. Скриня знизу. Скриня тут. Revelio. Ще десь на горі тут. І ще десь. Ось. І ще десь. А тут у мене вже немає ідей, де вони. Наді мною. Revelio. Ні, не наді мною. А ні, наді мною воно було у цьому кабінеті. Так, усе, нічого більше немає. Так, і десь було дзеркало, я бачив. Revelio. Так, а де дзеркало? Це воно в іншій кімнаті. Добре, тоді я за ним не піду. Що, пішли, Себастьян? Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Ні, що я не пропускаю, сиджу туплю. Ух ти, я ніколи не була на вулиці. Як прикольно. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Завали. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep Ти можеш завалити, будь ласка? Це просто музика була. I never thought I'd actually enjoy herbology.
Speaking of Weasley, she seems to have taken Revelio. quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that the чув. professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Астрал. Виставив. А мать його на того Себастьяна. Ну, за дверима схоже, що. Або за дверима, або я щось не розумію. Або з іншого боку. Та ні, з іншого боку воно не може бути. Воно там за дверима. Так. Мені треба, щоб ці штуки потім можна було через F1 і F2 перемикати. Так, а що, до речі, у мене всі чари є. Пару то мені нахуй не треба. Як його забрати? Ладно, This trip to потім Hogsmeade might замінимо. have saved me from one. Glad I could be of service. Madam